Знаєш, в чому проблема? Проблема в тому, що оцей безвізовий режим президент України сприймає як свою власну цукерку, яку, значить, йому повинні подарувати. В чому проблема? Бо насправді, якщо сьогодні піти, ну, дійсно до людей спитати, от реально, да, запитати, ті, хто хотіли отримати візи, вони правдами-неправдами їх отримали. Правда ж? У президента є дипломатичний паспорт, він не має проблеми з тим, щоб їздити до Європейського Союзу. Я ще раз кажу, що безвізовий режим для України – це важливий елемент в контексті європейської інтеграції. Просто як один із елементів. Це означає, але він, що ми рухаємося, але він, впевнено, на цьому реально напрямку. Він для людей, побачити, да, але для людей реально він не вирішує проблему. Іване, бо насправді опитування. Чверть маркер населення вважає це актуальним і необхідним чверть для себе. Населення. А це важливо. А є ще це одне середній клас, якраз ті люди, які були на Майдані. А є ще одне опитування. 80% українців ніколи не були за кордоном. Оце ще вам одне опитування на тему того, скільки людей розуміють, що таке для них буде безвізовий режим. Але вони сприймають